Everybody, she said, run up! Familiar of Puerto Rico. Será que os tiro por el turno? Рекомендую готелі Деліна, гарна кухня, гарна обстановка, гарні кімнати. Це є район Чайка, біля Зубівського. Бачите? Не звичайно, колеги. Дискотека в готелі Деталіна, Болгарія, Чайка, біля Золотих Пісків. З вами я, Людмила Дванько, директор Купіва «Море Турів». Дякую.